Це одна з локацій виставки. Тут представлено глиняний посуд чорнодимленої кераміки. Автор виставки Сергій Івашків хотів показати, як з його допомогою можна засервірувати сучасний різдвяний стіл. На різдвяному столі, як правило, завжди повинна бути перш за все макітра. Макітру ми кладемо ще в кутю. Далі узвар, звичайно, для макітри. 12 страв повинно. І тут, звичайно, для риби, для оселеця, для пампушків, для мачанки є. Це всі елементи посуду, які потрібні для різдвяного столу. В експозиції – глечики, банячки, пляшки, куманці, горнятка, макітри, баранці. За словами Сергія Івашківа, на виготовлення одного такого керамічного виробу йде близько тижня. Він демонструє один з них – куманець. Куманець від слова кум, кум-кумові, знаєте. Він був дуже зручний і практичний в плані того, на свята, коли подавали напої, його брали отак. Їх декілька можна було накласти на руки і порозносити по столах. Так само вже позбирати пусті куманці і знову ж йти наповнювати їх. Гончарством Сергій Івашків займається понад 20 років. Ділиться технологією виготовлення чорнодимленого керамічного посуду. Глина має великий вміст заліза. За рахунок цього вона добре випалюється і добре чорниться. Під час випалу, от коли вона випалюється дровами в горні, під час випалу вона насичується вуглецем. Тобто нагрівається кераміка до 960 градусів, пізніше в пічку закидуються дрова і засипаються герметично землею. Без доступу повітря ця кераміка стає чорною. Співорганізаторка заходу Уляна Джегренюк каже: цією виставкою ми хотіли показати зірку різдвяного столу макітру, а також саме різдвяний стіл, як гарно сервірувати, як подавати страви в традиційному посуді, як використовувати наші традиції в сучасному просторі, в інтер'єрі сучасного Різдва. Під час виставки Сергій Івашків провів майстер-клас з виготовлення 10-літрової макітри. Зараз, на даний момент, мені потрібно цей шматок глини приліпити до кола. Як це робиться? Зараз трошки може хляпнути. Отак. Трохи треба долучати силу. За його роботою спостерігає 9-річна Марія Конопліцька з Тернополя. Це складно. Треба верх піднімати, потім вниз. 10-літрову макітру Сергій Івашків виготовив за 10 хвилин. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.